Важко нам було так, як і вам, підготуватися до цієї розмови, до вашої роботи. Це є робота, і ми сприймаємо це як професіоналізм, як відповідальність дуже велика, показати світу, що життя в Україні не зупиняється, а продовжується. І футбол є один з тих факторів, що рухає емоції і цілої України, і людям, які б'ються за всіх нас. Так що це один дуже велике значення має для нас індивідуально, командно. Не тільки Шахтар, а ціла УПЛ, щоб продовжити життя, щоб показати світу, що футбол іде далі. Воно важко є, звичайно, але на даний момент, можливо, футбол не настільки важливий, наскільки той рух суспільний, соціальний, життєвий, бойцуганський, скажімо так. Ви задоволені готовністю команди до сезону? Що вдалося зробити вже і ще над чим слід працювати? Звичайно, що збори – це одна річ для всіх команд, і для нас так само буде показник завтрашній матч. І багато інформації тактично, фізично, психологічно буде отримувати відповідь після матчу. Як ми, так і ціла УПЛ. Я думаю, що це перші матчі, ніхто не буде на піку форми, це неможливо. Збори – це одне, менше тиску, менше пресингу психологічного, багато навантажень. І завтра це є стресова ситуація. Завтра є футбол в повному смислі, де граєш на результат, дуже великий стрес, відповідальність, і ціна помилки дуже висока. Багато молоді в нашій команді. Будемо дивитися, як ми будемо справитися з цим тиском, як будемо жити з стресом. Але думаю, що у нас дуже велика концентрація таланта. Якщо вона пов'язана з натхненням і тою мотивацією, що я говорив, думаю, що з часом буде все краще і краще. Перший матч буде важким всім. Команді багато молоді. Як ви думаєте, хто стане лідером, хто поведе команду за собою? Ну, це лідера знаємо, які команди, але з часом хочу, щоб відкритися ще інші лідери, які будуть допомагати і взяти гру на себе через поведінку, через дію на полі, щоб не ховатися від матчу, коли стане важкий момент, коли ламається матч, брати на себе відповідальність, брати через дриблінг, брати через підкат, через єдиноборство. І кожен у своєму сегменті на своїй позиції додає команді впевненості і конкурентну здатність. Ви, як ніхто, знаєте про ситуацію, про війну, ваші країни теж були неспокійні часи. Як взагалі налаштовувати хлопців на чемпіонат в таких умовах? Вперше так в історії з футбольного, що чемпіонат буде проходити в країні, де йде війна? Да, звичайно, що. Та важко, але атипова ситуація, де на даний момент, я не знаю, чи в світі є така ситуація. Будемо бачити, як воно йде. Одне є бажання всіх нас показати, що життя йде далі, друге є дійсно ситуація, яка відбудеться. Бо якщо тривога буде завтра по другому матчу, подивимося, що будемо робити, яким чином ми спроведемо і доіграємо той матч. Наскільки воно довго буде тривати, наскільки воно переносити наступний день, коли почнеться нам Ліга Чемпіонів, як добратися до цього місця, де будемо грати Лізі Чемпіонів. Логістика тут грає дуже важливу роль. Ми мусимо всі бути, як одна сім'я, всі. Журналісти, ми, люди, громадяни. Ми мусимо зрозуміти, що футбол – це просто, щоб трошки відволікати людей від своїх напружених справ, і ми у тому допомагаємо. Нам важко теж, ми теж люди. Але граємо на результат, хочемо нашим вболівальникам дати радість, миттєву радість. І, звичайно, що хочемо перемагати в кожному матчі, і ми на це будемо працювати. Розкажіть, чому ви вирішили прийти в клуб, який грає в країні під час війни, і як тяжко привабити гравців із-за кордону під час війни? Звичайно, що мотивація є внутрішня, є, яка мене рухає вперед. І одна з тих факторів є Ліга Чемпіонів, який виступає Шахтар. Це є мрія, для якої я працюю і давнім часом, де робоча етика зростає щоденно. І ті футболісти, які сьогодні тут, вони дійсно побажали бути в Шахтарі і робити новий Шахтар. Значить, це дуже важливо. Зміна покоління, зміна генерації, які зараз відбуваються в Шахтарі, у такий непростий час, це дуже великий плюс ментальної стійкості команди, щоб робити новий Шахтар. Довго часу був бразильський Шахтар, і всі у світі пов'язували це з бразильським Шахтар. Атомна команда. Топ. Але ми вже мусимо забути про це і мусимо готувати той процес. І, як на мене, це мусимо з тренерської точки зору пришвидшити робочий процес обучення команди, щоб ми були дійсно та команда, яка може відповідати найбільшим виконанням. Так що за це потрібен час. Я знаю, впевнений, що ви це будете зрозуміти.